Солоні озера – улюблене місце відпочинку мешканців Донеччини. І не тільки. Їх популярність часів Радянського Союзу досі залишається на високому рівні. Цей рік не виключення. На кожному з чотирьох озер ми побачили відпочиваючих. На гарячому солоному озері на обладнаному пляжі з екзотичною назвою «Маленька Куба» є все для культурного відпочинку. Нам дуже подобається тут. Приємно, ну як, і обслуговування, і умови. Правда, что погода немножко. Ну, вы знаете, наверное, сопутствует тому, чтобы люди не обгорели. Хотя бы за каких-то там 80 километров 100 мы приехали, но все равно приятно. Четвертый год приезжаю сюда, езжу на моря, везде, в Крым, там, на Азовска, но это озеро мне настолько приятно. Я получаю здесь массу удовольствия. Мне нравится здесь, потому что здесь вода даже держит. Когда я не умела плавать, это я сама возле берега пробовала и научилась здесь плавать. Озеро Сліпне – прісне. Його облюбували рибаки. Кажуть, рибка невеличка клює. Хоча раніше були екземпляри і побільше. Ну, сьогодні поганенько, звісно. Ну, вон, зараз покажу. Удочками все повибивали, і сетями повитягували. Вейсове та Рипне – озера Солоні. На Вейсовому багато відпочивають родинами з дітьми. Кажуть, для малюків воно зручніше. На кожному озері підкреслюють цілющі властивості і води, і твані. Помагають, підлічитися немножко. Ну, ми сюди вже третій рік їздимо. Ви відкуди приїхали? В Розержинськ. Донецкой области. Озера здесь хорошие, соленые, лечебные. Вот мы ездим уже 9-й раз в этом году. Вот плечи болят, сейчас не болят, грязью каждый день по 15 минут. Усюди ми зустрічали гостей з інших міст та селищ Донеччини. На Ріпному нарешті зустріли місцевого мешканця. Перший раз в цьому году. Проїздом проїжджали, зайшли, ноги помочить. Ну просто тут, говорить, лечебна вода, грязь, може, ногам поможе. Слов'янська міжрайонна санітарна станція стежить за чистотою води в озерах. Останнє обстеження дало позитивний результат. На текущий момент времени качество води в пределах допустимих значений по бактеріологічним показателям. Із числа отобраних проб на текущий момент времени поки положительних находок на розрішених к эксплуатации пляжа, это на озере Горячее и озеро Рипное, не регистрируют. На озеро Вейсовом тоже, то, что возле церкви, тоже отбираются пробы, но там менее часто, там два раза в месяц пробы, отбор проб. Пока тоже качество воды удовлетворительное.